Добрий день! Мене звати Лицьо Олена, я нейропсихолог та працюю у проєкті «Підготовка до школи». Сьогодні з батьками ми вивчали наступну вищу психічну функцію людини, таку як сприйняття. Що ж таке сприйняття? Сприйняття – це психічний процес відображення предметів і явищ, дійсності в совокупності, їх властивості і частин за безпосередньою дією на органи відчуття з розумінням цілісності відображення. Сприйняття може бути повним чи неповним, глибоким або поверхневим, помилковим або ілюзорним, швидким та повільним. І розрізняють такі види сприйняття. Сурове сприйняття – це розглядання скульптури або картини. Слухове сприйняття – це слухання оповідання або концерту. Тактильне сприйняття – це доторкування. Також буває сприйняття простору, часу та руху. Також сприйняття предмета, сприйняття мови та сприйняття музики. Дякую вам за увагу та хочу нагадати, що наш проєкт проходить безпосередньо за допомогою Федерації Ашан для молоді. Дякую за увагу. До побачення.